Володимир 13 квітня 1970 року у місті Лохвиця. Після закінчення 8 класів Лохвицької школи номер 3 вступив до Миргородського ПТУ, де здобув професію тракториста. Після закінчення училища працював на Юськівському паливному складі. Останні 13 років він прожив у нашому селі. Коли ворожі російські війська в
вторглися на територію України, Володимир 17 січня 2023 року за покликом люблячого свою рідну землю серця опинився в рядах захисника. До останнього подиху він залишився відданим присязі на вірність українському народу і віддав своє життя в бою за Україну, за незалежність нашої країни і свободу кожного її громадянина. Йдуть у засвіти самі найкращі, ті, кому б творити Україну, будувати майбутнє. Натомість вони стають нашою історією, героїчною пам'яттю і вічним болем. Ми пам'ятаємо Володимира як спокійного і чемного, трудолюбивого, доброзичливого і скромного. Володимир був справжнім професіоналом у справі захисту вітчизни. Чуйний, вірний і надійний товариш. Ми розділяємо непоправне горе, висловлюємо щирі співчуття синові Рустаму, сестрі Ользі Володимирівні, рідним, близьким, знайомим загиблого воїна. Слово надається міському голові Радьку Віктору Івановичу. Ми проводжаємо в останню дорогу Володі. На цьому тижні наша громада провела ще одного героя, Олександра, це вчора. І таких героїв у нашій громаді вже 33. Ви уявіть, яка трагедія нашого народу. Найстаршому їм 55, а найменшому 23. Але ми повинні не забувати, якою ціною нам дістається свобода, якою ціною нам дістається мирний ранок, коли ми прокидаємося в ліжку, ціною життя цих хлопців. Ми не повинні ніколи забувати їхній подвиг, тому що вони віддали за нас вами саме цінніше те, що в них було. Я вже не знаю, що говорити. Сьогодні відбудеться ще відкриття траурної дошки. І так кожний день. То день народження загиблого героя. То дошка. Але ми повинні не забувати. І ми ніколи не простим те, що зробили вдавані брати. Вдавані. Війна не триває 8 років, 2 роки. Ми не повинні забувати Голодомори. Ми не повинні, скільки нищив наш сусід. Тож сьогодні ми Володю проваджаємо до Небесного війська. Слава нашому герою! Слава Україні! Героям слава! Важко знайти слова втіхи. Неможливо загоїти біль і гіркоту від втрати нашого жителя. І навіки заснув з полягою до нас. Ти вже більше не Кров.